Oscar Popov. Оно ще раз всім привіт, мене звати Олег, я старий інженер на компанії Sousar вже більше 2 років. Я займаюся, власне, більшості мобільними розробками, хоча також брав участь в Java Communities попередньо. І так, сьогодні ми з вами поговоримо про інтеграцію з соціальними мережами. Загалом, як це робити, неважливо, чи ви кодите на iOS, чи ви кодите на Windows Phone, чи на Android. Тобто загальні кроки, які ви повинні знати, якщо ви хочете починати з інтеграцію соціальною мережею, де можна знайти ресурси, як це все робиться. І ми проведемо follow-up сесію на прикладі Android і Facebook, як зробити логін з Facebook кнопочку, залогінити з Facebook, відповідно до того, який курсувач зараз є в системі, і зашарити якусь інформацію з вашого додатка як on behalf of user. Та? Тобто, якщо там ви будете писати якусь вашу гру, і ви там захочете поділитися з результатами виграшу, то це, власне, те, що ми зможемо зробити з допомогою Sharebat. І так, адженда в нас на сьогодні. Шляхи для інтеграції, тобто яким чином можна інтегруватися з соціальними мережами, їхні плюси і мінуси, що нового, також якісь цікавинки, які я знайшов в результаті підготовки цієї презентації. Загальні кроки, які потрібні інтеграції, власне, follow-up сесія, питання та відповіді, загальні якісь речі, які потрібно знати, коли ви починаєте інтегрувати соціальну мережею, а також що де можна знайти. Буде певний сюрприз після того. Також в кінці я підготовив список усіх девелоперс порталів на популярних соцмережах: Twitter, LinkedIn, Facebook. Тому якщо вам буде цікаво далі інтегруватися з більшістю соціальних мереж, то ви можете, власне, це почати робити, тільки перейшовши на лінку. І, можливо, якщо у вас є якісь запитання і відповіді, то ми будемо по них проходитись. Я постараюсь вам максимально дати відповідь на них. Отож, шляхи до інтеграції. Перша і моя улюблена методика – це, власне, native integration, тобто ви напряму комунікуєте з соціальною мережею, з коду, пишете все своїми ручками, стоїте на всі граблі, на які вставали попередні девелопери, і таким чином, власне, краще розумієте, як працює соціальна мережа, як з нею комунікувати. І перше, тут є такий момент, як не всі соціальні мережі мають якісь свої SDK підготовлені. Наприклад, однокласники, вони не мають SDK, вони мають лише API-коли, і відповідно, якщо вам треба витягнути якусь інформацію про користувача, ви робите HTTP URL-запит, і, власне, звідти витягуєте певні дані у JSON-форматі, або XML, там, які API-коли дають вам можливість. Далі, знову ж таки, bottleneck тут, що вам треба проходити самому через всі сайкли, тобто самому, власне, налаштовувати логін, самому налаштовувати share, самому налаштовувати якісь додаткові permissions, додаткові дані витягувати, тому що є, наприклад, якісь third-party ліби, які це вже роблять за вас, то ви там, не знаю, нажимаєте, викликаєте метод .login, і по факту у вас вже все зроблено замість вас, ви лише бачите там true-false, чи користувач логінився, чи ні. І вам потрібно буде самому інтегрити SDK API апдейти. Я з цим стикнувся буквально місяць назад, коли Facebook апдейтнувся до нової версії, і вони повністю змінили логін флоу. Вони зробили, звичайно, кращим, але це прийшлось переписувати певний кусок коду в середині додатку. Використання third-party. Перша проблема, вам потрібно їх знайти. Тому що, знову ж таки, third-party бувають різними, з різними ліцензіями, які вам також потрібно узгоджувати, які вам також потрібно звертати увагу, тому що може бути навіть либо під ліцензію MIT, але якщо не вчитатись, може бути запис із серії «Вставте цей рядочок кудись ваш код», чи вашу ліцензію, просто що там посилка на веб-сайт розробника. І хоча насправді ви можете будь-яким чином редагувати дану бібліотеку. І що найгірше в third-party лібах, це те, що вам потрібно буде хендлити dependency на них. А проблема в хендленні на них dependency в тому, що може часто бути таке, що розробник просто-напросто заб'є на свою бібліотеку, і в результаті, якщо у вас весь додаток був побудований на цій бібліотеці, вам придеться відмовитися і перепостити все з native integration. Native integration має в тому плані плюс, що
Тобто там та ж інтеграція з Фейсбуком, у вас закінчиться тоді, коли в принципі Фейсбук вмре. Тобто, да, до того чину, до того етапу у вас, в принципі, все буде працювати. От, наприклад, є бібліотека така ASNE, я на неї додав лінку в кінці, то я прочитав, що розробник зараз на місяць припинив її сапортити, тому що в нього завал на роботі, дедлайни він не встигає, і хоча бібліотека підтримує всі соціальні мережі одночасно. І третій варіант – це використання інтентів або контент-резолверів. Це не є, в принципі, чиста інтеграція, тобто тут ви не будете мати інформацію про користувача, хоча ви зможете зробити, наприклад, на Android таку штуку, як Action Send, викликати інтент з нею, і в результаті операційна система вам сама запропонує, що вибрати для шарингу. Тобто, якщо у вас вже є встановлений Facebook, чи ВКонтакті, чи Twitter, ви зможете вибрати це для шарингу, і відповідно, вже нативна аплікація подбає про те, щоб зашарити це в правильному форматі і в правильному місці. Чи зараз потім якісь запитання, можливо, то задавайте по ходу діла, якщо ні, то рухаємося далі. Отож, загальні кроки по тому, щоб інтегрувати соціальну мережу. Перший, напевно, що він є дуже obvious такий, так? Але насправді треба бути частиною соціальної мережі, тому що якщо вас немає в тому же Інстаграмі, то ви не зможете зайти в їхню developer section, і відповідно Інстаграм не знає про вас як про девелопера, він навіть не знає, що ви така людина існуєте, а зареєструвати себе чисто як девелопер в соціальній мережі ви не можете. Тому, на жаль, придеться реєструватися в тих же Інстаграмах чи Однокласниках, якщо ви збираєтесь їх сапортити. Наступне, вам потрібно знайти власний developers портал. Я вам в цьому вже, в принципі, допоміг. Якщо ви знайдете ще якісь інші, чи якась буде у вас потреба, наприклад, інтегруватися з Vimeo, а я не додавав, наприклад, developers API для неї, то вам потрібно це буде знайти самому. Vimeo просто рідко використовується, власне, в нашому контингенті і на нашу аудиторію, ну, в нашому плані там СНГ беремо аудиторію, СНГ Європа аудиторія. Більше використовуються ті же Фейсбуки, Твіттер, Інстаграми і тому подібне. Наступне, вам треба створити власний додаток в соціальній мережі. Окрім того, що вам треба його написати самому на вашій студії, чи Android, чи Xcode, чи там на Windows Phone студії, вам треба створити ще цей додаток в соціальній мережі, власне, для того, щоб соціальна мережа могла якимось чином розуміти, що от. Та, існує такий додаток, він буде до нас підключатися, ми будемо йому надавати певні сервіси, і ці сервіси він буде якимось чином обробляти. Далі вам треба буде надати якусь додаткову інформацію. Зазвичай вендори хочуть знати, який development environment ви використовуєте, якісь кей-хеші вашого PC-розробника. Для Android, наприклад, потрібно два кей-хеша, debug і release. Для Xcode потрібно battle identifier, який, власне, визначає ваш додаток і тому подібне. Тобто ця вся додаткова інформація нам потрібна для того, щоб якомога краще знати, що це за додаток, з яких кусків він складається, і як соціальна мережа може його розпізнати між тонною інших додатків. Наступне, вибрати, яким чином ви хочете, власне, інтегруватися. Ми попередньо розглянули, яким чином, тут же, як вам зручніше, як ви більше хочете. Менше часу займає використання third-party бібліотек, тому що вони мають вже все в кучі. Довше часу займає нативна імплементація, хоча вона має більшу гнучкість, як на мене. Далі, власне, щоб використовувати якісь соціальні дані соціальних мереж, чи це друзі користувача, чи це його стіна, чи приватні повідомлення, вам потрібно залогуватися з тим юзером. Я в дужках написав Open Authentication другу версію, тому що зазвичай всі соціальні мережі надають вам access токен. Тобто вам по факту ніхто не дасть ніколи credential юзера, вам тільки дасть це токен. І власне тим токеном ви можете оперувати. Деякі соціальні мережі надають можливість встановити expiring date, деякі не надають. І тут же знову ж таки залежить від того, наскільки розвинуто власне сам social network. Наступна річ, яка, як замітив, дуже відрізняється між соціальними мережами, це є permission. Наприклад, ВКонтакті дозволяє вам на халяву, без ніяких додаткових перемішень, тільки юзер залогувався в ваш додаток, ви можете вже від імені користувача відсилати все, що хочете на стіну. Тобто і тут вам ніхто нічого не заборонить. Проте, якщо ви хочете, наприклад, це відсилати в приватних повідомленнях до когось конкретно, потрібно вже додатково просити якісь запити давати і додаткові
просити permission для того, щоб можна було зробити цю дію. А, наприклад, Facebook, він дає публічно лише власне public info юзера, тобто його юзернейм, його ID, його email, і ви ще можете додатково запросити його френд-ліст. Щось інше, якщо ви хочете постати на стіну щонебудь з вашого додатку, Facebook має це розглянути і має дати вам approve. Це щось подібне до того, як Apple апрує свої аплікації. І останнє, власне, використовувати дані соціальних мереж так, наскільки вам це потрібно вашому додатку. Якщо вам треба тільки юзернейм, прекрасно, ви можете використати його ID-шку для того, щоб класно хендлити різні таблиці в базах даних, так? Ви маєте свій список користувачів через вашу нейтивну реєстрацію, ви маєте додатково, що додаєте ще туди в таблицю користувачів соціальних мереж, ви якось на їхню ID-шку матчите їхні досягнення, і відповідно даним чином ви можете поєднати, власне, якийсь прогрес користувача в вашому додатку з його прогресом в Фейсбуці і так далі. Перейдемо, власне, вже до цієї частини, до того, як це, власне, все робиться. І на прикладі створення додатку в Фейсбуці пройдемося по наступних степах. Тобто перше ми зробимо, що ми створимо, власне, цей додаток в Фейсбуці, назвемо його якимось чином, не знаю, там, 1, 2, 3, 4, 5 QWERTY. От, додамо всю необхідну інформацію до нашого проєкту на Android Studio. Ми будемо це писати на базі Android, Remark. Ми додамо SDK через Gradle, ми додамо всяку необхідну інформацію в маніфест файл, таку як Application ID, який нам надасть, власне, Facebook. Ми додамо Facebook Activity. Ми додамо в Facebook Content Provider. Content Provider необхідний для того, щоб власне мати можливість шарити інформацію через нейтивний додаток Facebook або шарити інформацію через веб-додаток. Такий самий флоу має Twitter і такий самий флоу має в ВКонтакті і Instagram. Тобто, якщо у вас власне не встановлено настановлений додаток на телефоні, то автоматично буде запущений веб-додаток, вам про це необхідно піклуватися. Facebook Activity необхідно для того, щоб власне пройти логін флоу, тому що коли ви будете кликати логін, власне, аутентикацію, буде відкриватися нейтівне вікно, і воно буде вертати вам результат. Якщо ви знайомі, є така штука, як One Activity Result, і ми будемо власне з цим також працювати зараз. Далі ми додамо логування. Знову ж таки, залежить від юзера, поширимо якусь його публічну інформацію, юзернейм, ID, і якщо все одно, ми додамо лайк кнопочку і send кнопочку. Отож, поїхали. Пару таких аспектів по факту ми зараз пройдемось. Значить, для того, щоб перш за все перейти на Фейсбуці у Developers Portal з вашого аккаунту, то ви, коли будете заходити на своєму профілі, зліва є список всякої цікавої інформації. І з інтернету. Зліва в самому низу буде така малесенька лейбочка, яка буде писати Developer. От тут є more. І по кліку на цьому у вас буде Developers. Це дуже важко знайти для того, щоб кожен користувач не став девелопером і не творив біди в тому фізикуці, не створювали додатків, як вони зараз є в Google Play Market. По кліку ми проходимо, власне, на вікно, і тут є така штука, як My Applications, і ми можемо по кліку на Add New Application, ми, власне, її створюємо. ВКонтакті надає подібне вікно, тільки там ви вибираєте з drop-down меню. Ми вибираємо зараз Android. Якщо ви розробник iOS, можете йти по iOS моделі. Єдине, що хочу сказати, що документація описує це на Objective-C. От, тобто на Swift-T вам потрібно буде гуглити окремо. Вибираємо Android. І ви можете вже вибрати готовий ваш додаток. Ми не будемо брати готовий, ми візьмемо якийсь новий, назвемо його Mobility Community. Дуже така оригінальна назва. Створимо новий application. Є така штука, чи це є тестова версія іншого додатку.
Це дуже важливо, якщо ви хочете провести якийсь альфа або бета-тестінг, ви можете створити потім ще один додатковий Mobility Community Test і на нього робити API-коли для того, щоб перевірити там перформанс, скільки користувачів одночасно появляється, як воно інтегрується і тому подібне. Зараз нам цього не потрібно. Категорію ми візьмемо бізнес. От, створимо власне application ID. Категорія вона також працює на інтерес. Перепрошую. Окей. Процес займає невеличкий час, поки воно там все налаштує, добавить. Значить, ми зараз не будемо це downloadити, це займає багато часу. Ми потім окремо додамо це в dependencies в Android Studio. І з допомогою такої от спеціальної лейбочки. Зараз є нова версія 4.6.0, тому можна використовувати її. Значить, додаткову інформацію, яку потрібно надати, це власне все, що я говорив про там, dev environment і тому подібне. Це власне package name. Для iOS development це буде bundle name, але він виглядає приблизно таким же чином. Ми давайте створимо, як це буде у нас, додаток буде називатися відповідно також на Mobility Community. Activity, activity знову ж таки, якщо ви раптом вже писали додаток і ви хочете балити соціальну мережу опісля, то ви знаєте, яка у вас є основна activity, власне, це та activity, на якій буде перший вхід в систему робитися. Тому вам треба, власне, специфайти її. Тобто не там будь-яку іншу, власне, та, на якій відбувається перший вхід в систему. У нас це буде стандартно. Перепрошую. У нас буде main activity. От. Знову ж таки, якщо вже ваш додаток був завантажений на Google Play і ви захочете додати підтримку соціальної мережі, то вам вже скаже, що от такий додаток вже існує і цього попавчика у вас не появиться. В іншому випадку, якщо ви починаєте все з нуля, то use this package name. Далі. Дуже цікава штука, яку воно хоче від Android Studio. Це якщо ви знаєте, є така річ як debug keystore, є debug keystore, є release keystore, так? І або якісь там ваші інші keystore. Вони, власне, надають інформацію Facebook по тому, що на чому робиться розробка, і якщо, наприклад, ви от зараз там пишете на якійсь віндовозній тачці, і раптом ви потім звернули на MacBook, то вам треба буде поміняти, власне, keyhash, тоді обидва як для Mac і Linux, так і для Windows. От, вам потрібно буде додати всі development keyhash'і сюди. Можна це робити цією командою, але є одна така проблемка, дуже часто чомусь ці keyhash'і відрізняються, насправді, згенеровано цією тулзою. Ми це будемо робити з коду, і ясні під коду добавлю потім на Mobile Community пейджу, ссылку на яку дам після презентації. От, стосовно сліпоту коду, я можу скинути його в власний лінк, якщо зараз хтось зробить паралельно зі мною, то ви скажіть, я скину сліпот код, який потрібен для створення keyhash. Отож, проходимось далі. Наступний момент є по логуванню того, наскільки часто ваш додаток був встановлений, наскільки часто його було запущено. Це все для збирання статистики. Знову ж таки, якщо ви хочете збирати цю статистику і вам потрібно, наприклад, якихось маркетингових цілей чи монетизації, це make sense. В іншому випадку я не бачу в цьому змісті. Далі. Наступний етап. Зараз ми створимо повністю новий проект. Це ми закриємо. І, власне, створимо цей проект, який ми показали в соцмережі. Він у нас буде називатися Mobility Community. Чи є зараз якісь запитання, то ви кажіть, можливо, щось зрозуміло, можливо, щось зашвидко, от, то кажіть. Робимо ми максимально простий додаток, blend activity. Можна робити з фрагментами, можна без, я потім розкажу про один аспект з фрагментами.
інтеграція з фрагментами у більш соціальних мереж йому важча, ніж з Activity. Напевно, що не всі соціальні мережі навчили працювати власне з фрагментами і з тим, як правильно від них давати колбеки на Activity. У iOS цієї проблеми немає. Наскільки тут багато є реально iOS розробників? Я так згадую iOS, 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 може взагалі сидіти в Android або Windows Phone. Чи хто ще на BlackBerry пише? Тут взагалі мобільних розробників нема. Да, було б круто. Просто ентузіасти. Ага. Прекрасно. Якщо немає мобільних розробників, то всі соціальні мережі надають також API-ки, які можна викликати з JavaScript. Тому навіть якщо мобільний розробник або WebUI-розробник, то ця сесія, в принципі, також буде для вас цікава з тої сторони, що насправді є приємним приємна інтеграція з JavaScript, з Android, з iOS, в принципі, з будь-чим. Я думаю, що по факту реально можна інтегруватися і на low-level. Да, Олег, а еще также есть десктоп-разработчики, которым тоже, в принципе, интегрироваться может быть интересным с социальными сетями. Ну, их интегрировать можно куда угодно. Да, да. Ножки, назад питаем по тех степах, они есть, просто хочу на кратком прикладе, как это будет выглядеть с использованием SDK, если вы там той же десктоп, мобайл, веб, хардвер, девелопер, то як воно загалом буде робитись, і як воно загалом буде викликатись, які етапи, які степи і тому подібне. Android Studio, як завжди, нереально швидка. Тож перший і найважливіший етап – це те, що нам Facebook надав таку прекрасну штуку, як Application ID. Цей Application ID для нас, по факту, є відправною точкою. І першим ділом, що нам потрібно зробити, це в нашому маніфест-файлі, або де це буде по десктопі, нам потрібно додати інформацію про цей application ID. Тобто це, власне, метадані. І ці метадані, вони потрібні на етапі запуску додатку, щоб розуміти, що от цей додаток, напевно, що буде працювати з Фейсбуком. Не факт, але напевно, що буде. Тобто, щоб система знала, що от, так чи інакше система має себе систему соціальної мережі. Що рознала, що от тут приключається такий додаток, а хто ти такий, а я бачу, в тебе є мій application ID. Ну гаразд, давайте підключайся до нас. Значить, для цього ми вертаємось на сам верх у Facebook, і коли ми здамо My Applications, тут же буде, власне, оцей наш додаток. Mobility Community. В нього є свій Apple ID, Application ID, є більшість інформації, вже коли ви клацнете на сам додаток, тут можна стати більше різної інфи по тому, налаштування, статус, деталі і тому подібне. Важливим моментом є також Application Secret, отут. Я йому зараз не покажу, ха-ха. Насправді Application Secret, він потрібен для того, щоб запровадити якесь додаткове security до вашого додатку. І цей Application Secret бажано тримати всередині системи заенкриптованим, і він потрібен для додаткових фіч, які ми не будемо каверити в цій сесії, більше ви можете знайти власне в документації. Ще один аспект, про який хотіло би сказати, це в налаштуваннях, є базові налаштування, і є так, якщо ви щось помилились там з package name, з class name, чи вам потрібно додавати такий хеш, як бачите, зараз немає жодного, ми його додаємо вже по ходу діла, то ви заходите сюди. Single sign-on, він потрібен, якщо, наприклад, ви хочете запускати push notification для, там, наприклад, ой, знаєш, ти прийшов в мемо пам'ятника Степана Бандері, залогуйся і зачекінься тут. В результаті, ви з того, з цієї push notification, ви зможете зайти, власне, вже напряму через Facebook, пропускаючи автентифікацію. Ви напряму попадете в власну аплікацію під конкретним користувачем, який був залогований. Єдине, що я тут на всякий випадок краще поміняю, що на ловеркейс було. І контакт-емейл є ще така річ, вона потрібна для того, якщо ви хочете потім ваш додаток зробити публічним. Власне,
Що це мається на увазі? Зараз, поки ви розробляєте додаток, він є по факту приватним. Тобто, реально доступ до нього має лише розробник в тестових цілях і так далі. Але тільки ви хочете запустити у вас додаток в люди, то на статус end review вкладці є така штука, як make it public. Тобто в результаті вже можете кожен же користувач, коли його побачить на тому же Фейсбуці, не обов'язково, що в нього був встановлений Android, на Android це ваш додаток, а iOS чи ще щось, він може зайти власне в соціальну мережу і там його відкрити і подивитись. Тобто, якщо у вас, наприклад, гра Match 3, якісь пірати, ви збираєте кристали і тому подібне, то гравець може бавитись нею як на Фейсбуці, так і на Android телефоні, так і на десктопі. Поки що ми будемо тримати її private, це наш маленький секрет. От. І додаємо метадані з нашого додатку. Значить, прописуємо metadata, є така штука, як Android name. От, і Android name у нас буде, власне, така річ, як com Facebook SDK Application ID. Річ прописується в infop list на iOS. Як це робиться в Windows Phone, чесно я не знаю, я цього не роблю на Windows Phone. От, і value, власне value ми маємо додати наш application ID. Для цього ми переходимо на dashboard, прямо application ID і вставляємо його сюди. От, по факту ця річ вже говорить Facebook, що от наш додаток, він буде працювати з таким додатком в Facebook. Тобто, якщо, наприклад, ви одночасно підтримуєте декілька додатків, у вас може бути декілька метаданих. Тобто, якщо ви робите систему з декількох додатків одночасно. Наступна річ, яку нам потрібно, це в нашій main activity власне зробити ініціалізацію SDK. Попередньо ми заходимо в наші скажи мені, я тобі скажу, наш Gradle скрипт. От, і нам треба сюди додати, власне, цю річ, яку нам пропонував Facebook, оцей compile, так? Значить, пишемо ми compile com Facebook Android, по-моєму, Facebook Android SDK. SDK, і далі у нас пішла версія 4.6.0. Там він надає нам версію 4.0.0. Але найновіше зараз є це 4.6. Дочекаємося, поки Gradle все синхронізне. Ще зараз якісь питання по тому, і можливо є якісь хоче знати таку інформацію по тому, як це знаю, можливо робиться в інших соціальних мережах. Як, наприклад, там от я працював з тим же ВКонтакті, то ну, там це трошки по-іншому. Там також треба ініціалізувати ВК, але він не надає, наприклад, такої прекрасної штучки, як Compile Attribut. То вам треба буде, власне, качати SDK, яка займає там порядка 20 МБ. Ну, тоді ми рухаємось далі. Поки воно все тут пише, я по пам'яті зараз напишу, по-моєму, Facebook Initialize SDK. Що я не помиляюся. От, по ходу діла я це зміню. Не тільки вона підтягне нам власне Facebook. Ще одну річ. По дефолту додаток не має приміщення на використання інтернету. Напевно, що на десктопі цього не потрібно буде надавати, але у випадку Android нам потрібно зробити таку штуку, як Uses Permission і додати власне інтернет. Тому що ну, так все стало, що соціальні мережі вони знаходяться в інтернеті. І нам потрібно мати до цього доступ. Тобто на інсталяції в користувача буде запитано про те, що так і додаток не буде використовувати інтернет. Будьте уважні, бо це може зробити біду. О, значить на Facebook називається. Facebook SDK. От, Facebook SDK, SDK Initialize. Це потрібно для того, щоб власне, підтягнути всі необхідні дані по колбеках якихось, по тому, які є рули, які є сети, які є, власне, перемішені, і щоб, власне, SDK могла поєднати такі речі, як, наприклад, логін-батон і share-батон, тому що share-батон є disabled по дефолту,
Але коли ви залогуєтесь користувачем, то кнопка стане у вас enabled, і можна буде нею клацати. В іншому випадку вона буде disabled, поки реально немає в системі профілю користувача. Ми передаємо контекст, ми візьмемо це на рівні додатку Get Application Context. Приблизно на цьому етап ініціалізації SDK закінчений. Далі до наступної речі, як Facebook Activity. Якщо перейти назад до наших степів по Facebook Integration, то наступним степом є, власне, додавання Activity і додавання контент провайдера. От. Я це зараз копіюю. Значить, навіщо потрібен Activity? Для того, щоб запустити власне процес Фейсбука, і в результаті, чи у вас буде failed логін, чи у вас буде success логін, передати вам результат callback, щоб ви могли якимось чином на це зреагувати. Тобто у вас є по центру кнопка логін, в результаті ви хочете після цього логіну запустити користувача всередину систему і показати йому інший скрін. Тобто ця Facebook Activity вам оберне якийсь результат, і по цьому результату ви зможете, власне, зробити якісь додаткові речі. Ми встановлюємо це на рівні аплікейшена. От, і в принципі це все. І ще одна така штука, як контент-провайдер, він потрібен для того, щоб зашарити таку інформацію через профіль користувача. Єдиний аспект, знову ж таки, це application ID нас буде пересідати по цілій системі. Тут є така штука в кінці Facebook Content Provider, прошу звернути увагу. Як 1, 2, 3, 4, це насправді є application ID. І його потрібно вставити замість цих цифрок для того, щоб власне шерінг був, щоб шерінг інформації відносився до вашого контенту, до вашого додатку, щоб ви не зашарили інформацію в іншому додатку тощо. Тобто, якщо у вас буде декілька додатків, знову ж таки пересікатися в одній аплікації, потрібно додати на кожен додаток свій контент-провайдер. Наступна річ. З того ми вже закінчили. Зараз я ще добавлю логін-батон в наші ресурси, на наш лейаут. Ви можете зімплементувати ваш нейтівний логін-батон. Я потім покажу різницю, як це зробити, якщо у вас є фейсбуковський логін-батон, якщо у вас є ваш власний. Значить, зразу справа можна побачити, як виглядає цей батон. Єдине, що ми зробимо, щоб він знаходився у нас центр, що у нас був по центральній лінії, і щоб він був в верхній частині нашого пенка. Щоб він був у нас самого зверху, ще десь не по центру, не буде. В принципі, на цьому поки що яка закінчиться стосовно логування. Наступний етап це є власне додавання функціональності до цього логін батона. Для того ми в нашій Activity, назад вертаючись, додаємо таку штуку, як оцей логін батон фейсбуковський. От. Він буде власне нашим обробником. Це якщо ви його використовуєте в вашій системі. Якщо ви використовуєте інший метод, є така штука, як Login Manager, от, з нього можна зробити також таку річ, як callback. Тобто, якщо, наприклад, у вас є якась ваша кнопка, і по кліку на цю кнопку вам треба стартувати логін, то ви в обробник вашого кліку ставите, власне, оцю річ, як Login Manager, Get Instance, Register Callback. У випадку логін батоном це трошки по-іншому, але виглядає дуже, дуже подібним чином. Перш за все нам потрібно знайти цю кнопочку серед усіх на нашій вьюшці і додати до нього Register Callback. Що це таке Register Callback? Це власне то, що буде відбуватися, коли користувач зафейлить автентифікацію або навпаки successfully пройде автентифікацію. Це власне буде оцим нашій відправної точки, власне, цим етапом. Значить, ми реєструємо колбеки, нам потрібна ще така штука, як Callback Manager. Callback Manager відповідальний за усе передавання інформації від Facebook Activity.
Тобто без нього, власне, результат Facebook Activity не вернеться в вашу Activity. Він вернеться в колбеки сюди, от, але він не вернеться в вашу Activity. Тому майте це на увазі. І ми додамо нам наші колбеки. Значить, є декілька колбеків, якщо юзер консільнув аутентифікацію, юзер успішно пройшов її, і юзер зафилив її. Зараз нам цифру розробники, в принципі, не треба. Це, наприклад, якщо у вас, знову ж таки, наприклад, це був би ваш якийсь custom button, ви б хотіли, щоб там замість login to Facebook писало logout from Facebook, чи писало get out here, то ви, відповідно, можете це додати сюди і вже поміняти тут якісь дірки. От. На цьому етапі закінчиться, власне, просте логування у Facebook допомогою кнопки login стандартним сетом переміщенням. Така річ, якщо ви хочете додати нові permissions, то ви на Login Button або на Login Manager викликаєте метод як set permissions. От є різні, є set read permissions і є set publish permissions. Де можна ці всі permissions глянути? Ви можете глянути в себе власне в додатку в налаштуваннях. В налаштуваннях можна буде переглянути в Advanced то, які permissions надає Facebook вашому додатку. І також в статусі можна це переглянути в Approved Items. Якщо ви захотіли паблішити на on user behalf на системі, то тут буде ще, якщо Facebook це запрувить, буде ще такий річ як Publish. Publish to Wall чи Wall Messages. Якщо ми хочемо додати ще, щоб був список друзів, то ми відповідно сюди зробимо таку штуку як Array S-List і сюди ми впишемо User Friends. І, наприклад, public profile. Якщо нам потрібно емейл, наприклад, ви хочете в результаті того, як консультач зареєструвався в вашому додатку, відправити йому на емейл якусь класну фішку, то ви додаєте ще сюди емейл. І воно зробить вам сет перемішенів, які вам необхідні. Якщо ви сюди вкажете перемішення, які вам не надав Facebook, вони будуть відторгнуті, вони не будуть показані на системі взагалі. От. Далі. Callback Manager. Callback Manager його також потрібно створити. Для того нам потрібно з фабрики, чудові паттерн фабрики, витягнути, власне, Callback Manager. Тому що інакше тут у нас буде null, null нам верне exception, null pointer exception, і в нас буде проблема. І останній момент, це в onActivity result, нам потрібно слухати callback'и нашого Callback Manager. Activity result, і ми передаємо назад всі речі. Тепер я вам покажу, що у нас в результаті вже є. От, з свого телефону я запущу зараз і дату власному телефоні, і подивимося, що воно собою являє. Ще якісь питання на тому етапі? Гаразд. А, ще один такий аспект. До речі, якщо хтось пам'ятаю, я говорю про певний сюрприз, от, значить, раптом що, то от, ви можете додати вашу рекламу в зону презентації. Не забувайте про то, пишіть, дзвоніть, висилайте гроші. Значить, запускаємо класний додаток. До речі, якщо хтось програмує під Android, я знайшов цікаву штуку, яка називається Droid at Screen. Зараз, хай мені ще відкриється мій робочий стіл. Чи не хочу ставатися. От, і оцей Droid at Screen, він допомагає, власне, зашарити ваш скрін з Android-девайсу на десктоп без ніяких програчів. Тобто ви просто його стартуєте, по дабл-кліку він вам запускає отаку прекрасну річ. Може, це глючить. Він запускає таку прекрасну річ і, власне, девайс показує на вашому дисплеї. От, поки що задавайте якісь запитання, поки це все діло грузиться, що ми так не гаяли час. Якщо, звичайно, є. У мене вопрос. Так що это логин батон это единственный entry point в этой SDK, то есть без батона вообще нельзя никак его юзать.
Ні, можна, звичайно. Ви можете на OnCreate, тобто взагалі забравши цю всю річ, просто написати Login Manager Get Instance і Register Pullback. От, і по факту у вас одразу же на Login Manager буде стартувати Facebook вікно. Зараз, тобто воно все одно через окно працює. Так, ви по-любому маєте зайти через вікно Фейсбука і якось це на бекграунді ви зробити не можете. А нельзя, це виходить WAUS 2, це його другий. Так, він верне тільки токен, от, і на цьому, в принципі, все. А із аккаунт менеджера воно не вміє брати твої креди к Фейсбуку, наприклад? Ну, в Андроїді є аккаунт менеджер, який хранить креди онлайн аккаунтом. Воно не вміє. Знову ж таки. Воно вміє, ну, звідти можна взяти, але є така річ, що коли користувач заходить в новий додаток, тобто реально для, ну, для end-юзера цей додаток є абсолютно новим. І в результаті, ну, тобто, в результаті користувач має якимось чином хоча б зайти раз в Facebook для того, щоб ну, зайти в цей додаток хоча б раз. Для того, щоб Facebook змачив application з користувачем. А, тобто це один раз буде показуватися, да? Окно логіна в Facebook. Так, да, тобто ви можете показати один раз на базі аутентифікації і потім просто перевіряти, чи є токен, чи ні. Якщо токена немає, ретрівати ще раз, от, по дефолту, тобто щоб юзер навіть того не бачив. Олег, ну там же получается OAuth в чистом виде, да, 2.0 с рефреш-токенами, но для этого нужно, когда окошко, там permission показывается, да, что этот application будет иметь offline access да. И доступ к такому-то, да, то есть это... Да. Ага. Да. Воно будет працювати таким чином. Супер, понял. Окей. Так, сейчас. А, одна річ. Треба додати такий хеш. Метод для того, щоб зареєструвати власне хеш в системі. Метод, в принципі, працює дуже просто, він витягує власне робить SHA-1 виклик. Декодує, робить OpenSSL на ваш кейстор по власне конкретному пакеджу, і з конкретного пакеджу він витягує власне ключ. Цей ключ потім декодує SHA-1 алгоритмом і вертає вам BSC-4 стрінгу. Стартуємо. Я знаю, що воно. Чому воно не хоче зараз генерувати кнопочку. Це not a big deal. От, подібним чином працює точно так же Twitter. Twitter, то що там не тільки access токен, він дає вам більше токенів, що є, в принципі, частково проблематично, тому що, ну, знову ж таки, ці токени, вони їх треба правильно хендлити. У мене друг писав на PHP, і в нього з цим виникла проблема. Тому що один токен даємо одну річ, другий токен даємо другу річ, в результаті їх треба комбайнити. От. Я не знаю всіх деталей, це краще знається власне в документації по самому. Чекай, це заберу, чому тут нахаваю, додаю. Можу почитати. Login button. Ще така річ, дивіться. Один аспект. Якщо поки ви будете тестувати ваш додаток, вам потрібно буде, ну, у вас виникне з такою проблемою, що, наприклад, вам треба протестувати всі входи-виходи з вікна додатку, і з тим може виникнути такі проблеми, як, наприклад, то, що користувач залогований в системі, та, от, вам повинно покласти другий раз це вікно. Для того вам треба буде з вашого профілю зайти в сеттінги. Будь ласка.
Потрібно буде зайти в сеттінги, і в сеттінгах видалити вашу видалити додаток з вашого користувача. Тобто тут є така штука як applications. І буде відображатися, власне, тут ваш додаток. Зараз, щоб менше трати часу на це все, я відкрию робочий проект, який я додавлю в цей. Додавлю на Confluence, щоб можна з ним побавитися. Власне, така от кнопочка буде показана, і якщо нажати на логін перший раз, зараз я лише чекну, чи немає цього додатку тут. А, є Social Integration, я його звідси видалю. От. І покажу, власне, яким чином буде глядати вікно. Коли ви платите на логін з Facebook, вам прийде оце все, що зараз робиться, ці всі прогрес-бари і тому подібне, показується Facebook. Тобто таким чином глядає власне це Facebook Activity. І додаток Social Integration хоче, отут власне те, що те, про що ви запитували, will receive the following info, public profile and friend list. Це все, власне, воно передається в set permission. Я зараз значить покажу ось тут. Friend list. Тобто, якщо я зараз звідси, наприклад, додаю ще email, запущу цей додаток. То буде ще писати його public profile, кома, email and friend list. Зараз почекаємо, поки воно перезапустить, щоб бачити все більш наглядно. На даному етапі, якщо юзер тільки власно налогінив з Facebook, він ще не є в додатках, і він лише буде знову ж таки нотифікований. От. Public profile, friend list and email address на цей раз. Таким чином ви здаєте власне set permission, який вам потрібно, і користувач сам вирішує, чи йому потрібно, чи не потрібно. От. Далі, зменшу, щоб ви бачили. Це все. Так, я зроблю так. От, є просто кнопочка ОК, я вам хотів показати. От, перетається на цю кнопку, вас верне назад вашу активіті, яка вона була готова. От, я тут додав лише таку штуку, що додав кнопочку Share, вона enableться в тому випадку, коли юзер появився в мережі. Деякі такі bottleneck'и, з якими ви можете стикнутися. Перш за все, нам буде потрібна така річ, як Profile Tracker і Access Token Tracker. Access Token Tracker, він має свій конкретний callback. От, він вам вертатиме, власне, токен користувача. Це про що говорилося OAuth 2. І якщо у вас є старий токен, у вас є новий токен, ви, власне, можете перевірити, що так, це нове логування юзера, перезаписати старий токен в User Default. І потім вже працювати власне з тим токеном, який вам потрібен. Інша річ це є профайл трекер, який власне трекає те, що відбувається в системі. І таким чином визначає, чи профіль був витягнений, чи не був витягнений. І якщо, наприклад, ви зразу вже ви нажали в даному методі, наприклад, у вас йде оце все initialize, create factory, ці всі речі, і ви отут же, наприклад, зразу хочете діставати current profile користувача і щось з ним робити, та, наприклад, там get name, get picture і тому подібне, то у вас виникне exception, тому що на даному етапі профілю ще в принципі немає, якщо юзер не був попередньо залогований. Тому краще оцей профайл трекати власне в callback, який викликається ось тут. І наступна річ, яку ще хочеться додати, це, власне, share dialog. Є два варіанти. Знову ж таки,
поширення інформації. Якщо ви хочете робити якийсь свій кастомний share dialog, то вам потрібно буде, власне, додаткові переміщення для того, щоб запостити це на стіну. Якщо ви захочете використати нейтивний фейсбуковський, то ви можете зробити два варіанти. Або це зробити через share dialog, або іншим чином це додати. Facebook вже зробив це за нас, є така штука, як share button. О, це буде нейтівна, власне, нейтівна кнопочка share, яка буде enabledтись, якщо є current profile вже в користувача. Покажу ще діалог, як він виглядає, коли ви пробуєте зашарити інформацію. Це, власне, я створив кастомний button свій, не використовуючи фейсбуківський. От, який по кліку ось тут, share button, тут я його ініціюю, і, власне, по кліку я створюю share dialog і показую в ньому якийсь певний контент. Контент, знову ж таки, втягується current profile. Не забувайте про перевірку, чи у вас профайл взагалі існує зараз, в даний момент. Ви витягуєте теперішній профайл, name, додаєте якусь інформацію. Сюди, знову ж таки, контент може бути різний, це може бути фото, тобто що починається, є share контент різний. От. Ви можете, є от share builder, там різні аспекти, як от там, наприклад, медіа якісь передати, це може бути фото, може бути відео, може бути будь-що. Ви можете передавати вже структуровану в'юшку ваш діалог, але він буде збудувати під формат. Власне, Facebook. Тобто, якщо ви робите, викликаєте потім білдер, і по білдеру ви вже будете якимось чином це все додавати. Вікно виглядає наступним чином. Перетається на кнопку Share. Буде запускатися ще одне нейтивне вікно Facebook. Але яке вже буде on behalf of user. Тобто ви вже будете, власне, від імені користувача щось показувати. Я, наприклад, зараз ще сюди добавлю Hello from Java Community. From Java Community. От, нажимаємо пост і відправляємо це на Facebook. Proof of concept, захожу на свою стіну, Hello from Java Community, мій профайл, мій Facebook page. І тут же, власне, ви можете побачити, ось тут внизу зараз появиться, власне, лінка з ID-шкою мого користувача. Якщо я неї тисну, зверху відбувся перехід по профайлу. От, приблизно таким чином це все побудовано, і наступне, до чого можна тут же далі вти, це, власне, ви вже можете використовувати будь-яку інформацію про юзера, тобто ви можете вже з, власне, з коду, маючи current profile користувача, ви можете вже по ID-шці, у вас є get ID, ви можете по ID-шці викликати якийсь API або з Facebook SDK, робити різноманітні речі, використовуючи користувача і його дані. На цьому, в принципі, в мене все, такий загальний овервью. Хотів себе покрити більше, на жаль, ми трошки обмежені в часі. І це все, що в мене є по такому прикладу. Якщо у вас будь-які запитання, feel free стукати мені в Skype, в пошту, на Facebook, ВКонтакті буде. Тут є, власне, лінки. Ви зможете перейти по будь-яких, зможете собі подивитися будь-які з них. Всі вони направляють вас одразу в Developer Console. Кожного з них. От. Знизу є ASNE Framework, це, власне, цей фреймворк, який має інтеграцію одразу з, по-моєму, з 7 соціальних мереж. От. В принципі, в мене все. Якщо є якісь запитання, задавайте, буду радий на їх відповісти. Дуже радий, дуже дякую всім, що